Набрав підсумків для артефактів. Виходять вночі. А новачок бачить, що вони кудись не туди йдуть. Питає бувало. А ми точно в той бік. Аномалія цирк в іншому напрямку. Бували йому. Здорово, мужик. Щасти. Здоров, чоловіче. З часом до всього звикаєш. Аномалії, артефакти, мутанти, бандити. Вже й здається, що ніякої великої землі не існує. Отак вийдеш за периметр, а там нескінченна зона. Щасти!